Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Два нові випадки інфікування на COVID-19 виявили у Нетішині. Це контактні особи, лікуються амбулаторно. Таким чином, за останніми даними, станом на 16.30 12 травня на Хмельниччині зареєстровано 196 підтверджених випадків коронавірусу. З усіх виявлених 53 особи одужало, 7 летальних. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаємо, сьогодні станом на 11 ранку на Хмельниччині було підтверджено 194 випадки COVID-19. У Хмельницькому після послаблення карантину сьогодні офіційно відновили роботу перукарні та салони краси. Аби перукарі та їхні клієнти не порушували санітарних норм та не спричинили нових випадків інфікування, інспектори Хмельницької муніципальної дружини від сьогодні розпочали патрулювання закладів індустрії краси, розповідає інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбич. Як це відбувалося, бачила Світлана Порубок. 5 патрулів Хмельницької муніципальної дружини від ранку працюють на вулицях обласного центру. Інспектори Ковбич і Іванов патрулюють дві вулиці – Молодіжну і Львівське шосе. Тут вони заходять у всі заклади і пояснюють, як слід працювати згідно санітарних вимог, встановлених МОЗ, каже інспектор Валерій Ковбич. Попри певні послаблення норм обмежень, які зараз були введені, треба не забувати про те, що все-таки карантин ще не закінчився, захворювання нікуди не ділося і воно все ще існує. І треба старатися берегти і себе, і своїх відвідувачів, не забувати про те, що ми все-таки ще під загрозою. Інспектори додають, серед хмельничан трапляються такі, які вважають коронавірус та пандемію вигадкою. Більшість людей сприймають адекватно, з розумінням, але бувають такі, що не сприймають, що це все брехня, що це видумано. Перукар Лілія, до якої завітали патрульні, розповідає, працює від ранку в посиленому режимі. Майстер стриже, фарбує та вкладає волосся хмельничанам, які 2 місяці просиділи на суворому карантині. Охоче причепуритися, каже майстер, записуються. Часу на тих, які приходять без запису, перукарі сьогодні не мають. Стараємося взяти 4, щоб так було на кожного, там приблизно 2,5 години зробила, випустила, відкрила двері і все помила. Ну, стараються люди, знаєте, записуються наперед. Зараз всі мають телефони, всі знають, люблять своїх перукарів. Інспектори пояснюють правила послаблення карантину для салонів індустрії краси. Без захисних масок відвідувачі в заході перебувати не можуть. Для всіх мають бути засоби дезінфекції, можливість помити руки. Після кожного клієнта робочі поверхні слід обробляти, а вологе прибирання робити що 2 години. І не тільки це. Люди, які їх супроводжують, в приміщенні не знаходяться, очікують їх на вулиці. Винятком є діти до 14 років. Лілія каже, згідно з усіма правилами і нормами, бо хоче працювати. Двері відкриваємо, провітрюємо, все миємо. Ну, стараються якби в нас всі дотримуватися цих всіх правил і норм, тому що ми дуже раді, що нам дозволили працювати. У всіх закладах, куди навідувалися інспектори, на час нашої зйомки адміністратори і працівники з дотримання санітарних норм погоджувалися та мали всі потрібні засоби дезінфекції, додає Валерій Ковбич. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Найвищу вершину планети за допомогою тумби підкорили жителі Хмельницького Віталій Кіт та Олександр Либа. Хлопці розповідають, що стали учасниками спортивного челенджу «Еверест вдома». Про те, як підкорюють гірські вершини, не виходячи з дому, в черговій серії циклу сюжетів «Карантин. Життя в режимі онлайн». Олександр Либа та Віталій Кіт підкорили гірську вершину висотою у 8848 метрів, не виходячи з дому. Хлопці розповідають, що про челендж дізналися з мережі Facebook. Я побачив допис «Еверест вдома, спортивний челендж на карантині». Я вирішив спробувати, чому б і ні. Мета його – піднятися, тобто на висоту за 30 днів. Але я вирішив його за 7 днів подолати. Про челендж «Еверест вдома» я дізнався з соцмереж. Я в соцмережах підписаний на таких людей, як Олексій Прокопенко та Ярослав Ведмідь. Вони створили подію, як підкорити Еверест вдома. Я зацікавився, подивився прямий ефір. Думаю, чому б не спробувати, щоб якраз додаткова мотивація, щоб не залишити тренування і підтримувати себе в фізичній формі під час великодніх свят. За правилами челенджу «Еверест вдома» потрібно в домашніх умовах вийти на висоту 8848 метрів, використовуючи сходи, табуретки, тумби, фітнес-спорядження і будь-які інші домашні висоти. На все відводилось 30 днів, починаючи з 15 квітня. Потрібно було зафіксувати свої спроби на фото і відео та викладати їх у соціальних мережах під тегами челенджу, додає Олександр Либа.
Почав шукати, що в мене вдома є таке, на що б я міг би зійти. А так як я недавно переїхав в місто Хмельницький, в мене були такі короби під час переїзду, які я використовував, я спорудив свій домашній Еверест. Чому я використовував дві сходинки? Тому що щоб в них була різна висота, і це щоб зменшити навантаження на м'язи. Тому що коли ти використовуєш постійно на одну висоту виходиш, йде навантаження на одну групу м'язів і досить легко травмуватися. Я не знаю, там чи всі дійшли без травм. Наймолодший учасник спортивного челенджу «Еверест вдома» – 14-річний Віталій Кіт – є вихованцем Хмельницького міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Займається 4 роки, підкорював Подільські Товтри та Карпати. Аби здолати найвищу вершину землі в домашніх умовах, він використав тумбу. Я мав вдома тумбу, яка має 45 см, та мав годинник, який відзначав відстань мою, яку я подолав. Фізично це було достатньо складно, навіть дуже складно, але треба мати бажання і витримку, щоб подолати. На даний час я не маю змоги піднятися на звичайний Еверест, тому я вирішив спробувати такий челендж у домашніх умовах. А через пару років, може через 5-10 років, маю бажання дуже піднятися на Еверест. Олександр захоплюється бігом та їздою на велосипеді. Хлопець каже, що для нього важливі витривалість та хороша фізична форма. У мене була мета зійти за тиждень. Перших 3 дні сходження було досить все легко, тому що організм був свіжий, він був готовий до таких навантажень. Потім стало вже важко не так фізично, було психологічно важко вставати і по годині виходити продовжувати підйом на Еверест. Якщо сходження відбувається, люди, наприклад, ті, хто дійсно сходили на Еверест, якусь ставлять ціль і представляють свою країну. Якби я символічно взяв прапор України, що якби сходження на Еверест моє особисто було здійснено. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!